А зараз ми зустрічаємо у нашій студії гостя, з яким поговоримо про здоровий спосіб життя. Володимир Дубовий у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Володимир Іванович, але перед тим, як розпочати розмову про здоровий спосіб життя, хочемо вас привітати із нагородою, якою ви вчора отримали. Розкажіть про це. Спасибі. Да, дійсно, 27 червня цього року президент Петро Олексійович Порошенко підписав указ про нагородження імені заслуженим працівником сільського господарства України. Вчора я отримав із рук голови облдержадміністрації Ундича. Так хочу сказати, що вона якось для мене є свого роду таким, ну, часті мені навіть не віриться, що це воно таке відбулося. Але хочу сказати, що дійсно та робота, яка приходиться виконувати, і вона свого роду стала діагнозом. Тому що практично без такої роботи просто сам не мислиш своє життя. І тому то я дуже завдячую. Це великий аванс, тому що ще більше треба зробити. І враховуючи те, що ми з вами співпрацюємо, тому що багато є дзвінків відносно того, що ми зараз говоримо за дім, сад, город, то я думаю, що це є якраз продовженням того, що ми, як той колодязь, повинні чим більше будемо віддавати, то тим більше буде прекрасна вода і тим буде набагато краще. Тому то я ще раз хочу і подякувати вас за підтримку. І це, я думаю, є запорука нашого прекрасного успіху. Що ж, у нас власне сьогодні тема «Здоровий спосіб життя». Здоровий спосіб життя, от я вас слухаю і розумію, що він починається із здорових, правильних думок. Ви ще ставите плани на майбутнє, що треба ще зробити, ніякого відпочинку. Для одних здоровий спосіб життя – це просто, ну, життя без шкідливих звичок. Так? Для других – це здорове харчування, для третіх – це регулярні фізичні навантаження, спорт і так далі. От що це для вас? Ви знаєте, ви дуже правильно сказали, образ, здоровий спосіб життя – це є діагноз, тобто без якого ти практично жити не можеш. Тут все, як ви правильно сказали, комплекс. Це і харчування, це і відпочинок, це і заняття фізичною нагрузкою. І фізична культура, якщо вона робиться не з розумом, то вона приводить до інвалідності. І зараз таких випадків дуже багато. І я не так давно зустрів прямо на Житомирі. В Житомирі біжить по дорозі красива дівчинка. Я її зупиняю. І починаю з нею говорити, чи може вам запитати, дати вам декілька запитань. Вона погоджується, я їй говорю. Ну, ви після цієї пробіжки ви приймаєте душ і лягаєте спати. Да, як я сонно встаю. Так, і зразу виникає питання, навіщо така зарядка? Якщо ви є спортсмен-професіонал, то це підходить варіант. Тобто тренер дає свої установки. А тут ми хочемо отримати заряд. Тому то всей біг, який ми бачимо вранці, я коли бачу, біжить людина, да, я зразу говорю, це камікадзе. От, тому що він не розуміє сутність, до чого він біжить. Смисл в чому? Що коли ми встали, ми повинні, як ти кішка, я вже про це говорив, потягнутися, зробити, вийти до перекладини, тобто цей комплекс. Тому що я до цього прийшов дуже просто. Коли я в минулому майстер спорту, коли я закінчив інститут, коли я пішов в науку, бросив спорт, і коли в мене з'явилася, ви не повірите, бронхіальна астма, де я вже був інвалід. Повністю, в прямому смислі слова. І от коли я, попавши в інститут Амосова, грудної хірургії і пульмонології, і коли я з аспірантами поспілкувався, бо коли я починаю говорити з лікарями, вони бояться або ж не хочуть розказувати подробно про все, або, можливо, і не все знали досконало. І от коли я познав сутність цієї хвороби, коли зрозумів, що це потрібно саме робити так, то я думаю, багато хто не вірить, тому що коли це сталося, і що саме важливо, що ніякі ліки не допоможуть, коли людина сама себе не налаштує на цей варіант. Тому то я хотів би, щоб всі надзвичайно достеменно, як кажуть, докопалися до своїх нюансів свого здоров'я, своєї хвороби, а потім почали це все робити. І хочу вам сказати, що для мене особисто це вже, мені приємно, що зараз внуків я не заставляю робити, вони за мною задоволенням це все виконують, роблять і так далі. От, що саме цікаво в цій ситуації, що це повинна бути система. Абсолютно. Тому що організм наш – це біологічний годинник.
Якщо ми захотіли спати, ми повинні задрімати. А як починаються ваші ранки? Ранок в мене починається десь без 15:05. Я просинаюся, от, я сідаю до столу, я читаю, працюю десь до 7 ранку. Без 15:07 ранку я йду на спортплощадку і там десь 25-30 хвилин обов'язково я... І тут я вас переб'ю, тому що в нас є відео, воно аматорське, тому за якість вже така справа, але все ж таки суть ми уловимо. Увага на екран. Це діагноз. Вранці півчаса і ввечері час. Та, ну, ви знаєте, ще в першій половині я думав, що я ще витягну те, що ви робите, але в другій половині того, що ви робили, я вже засумнівався. Ну, розказуйте, як давно ви цим займаєтесь. Справа в тому, можете собі представити, коли мені було вийти з квартири на площадку, було страшно. Я в спортивному костюмі на колінах протирав дири, я просто не міг лежати. Я просто приходив далі, коли я зрозумів саму сутність, що треба ціплятись, треба робити, треба, щоб включати. І коли мені всю картину розрисували, і коли я почав займатися, так самі лікарі мене запрошували в Миронівські районні лікарні центральні, я читав лекції про бронхіальні астми. Розумієте? І багато мене на хворих направляли. Я сказав, що ні, давайте я буду приходити до вас, щоб не зробили мене знахаря. Понімаєте? І от то я хочу сказати, що той, хто переставив собою мету, це все робити. Повірте, я не так давно, буквально тиждень тому був кардіо плюс, тому що мені було цікаво подивитися, я чи роблю правильно, чи неправильно, то сказали дійсно лікарі, що на правильному шляху. Тобто не потрібно себе нагружати. Наприклад, я вранці, от сьогодні я пропускаю, от ввечері я це не здоганяю і так далі, тому що ваше запрошення для мене надзвичайно велике, тому що я хочу поділитися з тими, хто страждає на цю хворобу. Тому що можна боротися, що корінь здоров'я у вас самих. Не чекайте ні таблеток, ні якихось пілюль, ні капельниць, нічого вас не спасе. І от коли вранці зробив зарядку, обов'язково, зимою, звісно, я обливаюся, зараз я, так сказати, в ванні, обов'язково душ, холодна вода, і йдеш на роботу ти на підйом. Володимир Іванович, я, звісно, знаю ваш вік, але я думаю, після цього відео багато наших глядачів будуть думати, скільки ж вам років, скажете? Ви знаєте, в мене секрету немає, значить, через місяць буде 62. Так що тут все зрозуміло і понятно. Значить, я не хочу сказати, ви розумієте, в чому справа? Дуже важливо для виховання це унаслідувати чийсь принцип, коли хтось сам показує, як це робити. І я надзвичайно задоволений, тому що в мене був такий вчитель, Комонський Олексій Іванович, професор, я був студент, а він завдячий кафедрі професор. І ми зустрічалися на стадіоні, тому що я займався спортом, боротьбою займався. От, він купався, моржував, і ми потім зійшлися на перекладині, да, на спортплощадки. І от він своїм прикладом, ви знаєте, і повірте мені, що я от теж просинаюся, він теж 5 утра завжди говорив, що він встає утром, значить це те саме. Я не говорю, чи я зазомбірований, чи як зараз прийнято говорити, понімаєте? Ну такий спосіб життя, він для мене надзвичайно приємний. Тому-то я вдома просинаюся рано, я йду або на дачу, або туди, щоб нікому домашніх, тому що багато домашніх любить поспати довше. А тут вже власний приклад, це найкращий, як кажуть, вчитель для досягнення якоїсь мети.